Дбати у справі міського голови Харкова Геннадія Кернеса та його охоронців Віталія Блінікова та Євгена Сміцького, що мало відбутися у київському райсуді Полтави в понеділок, не відбулися. Не сталося цього й наступного дня. Причина постійних зривів засідань – неявка на останні сторони обвинувачування. Жоден з 19 прокурорів, назначених державою, не з'явилися до зали суду для участі у дебатах. За таких обставин, оскільки це неявка вдруге, я би просив вирішити питання про проведення подальшого судового розгляду у стадії дебатів без участі потерпілих, що, на мою думку, не дасть можливість зривати судові засідання. Також сторона захисту додає, що самі вони до дебатів готові, але не можуть почати їх без сторони обвинувачення. Неявку ж сторони обвинувачення останні сприймають як неповагу до суду та навмисне затягування судового процесу. Я сьогодні висловлюю таку думку, що фактично державне обвинувачення, прокуратура відмовилася від обвинувачення або має намір від нього відмовитися. Інакше такі дії розцінювати інакше я не можу. Попри неявку однієї зі сторін, а також пропозиції перенесення судового засідання на кілька тижнів, суддя повідомляє про наступні дати засідань – 4, 5 та 6 липня.